Незважаючи на війну, яка йде в нашій країні, ми продовжуємо працювати, продовжуємо поширювати наші можливості по перевезенню пасажирів. Міск електротранспорт. Чергова перемога, новий трамвай, який капітально відремонтували за власні кошти наші підприємства. Заробили гроші і зробили цей ремонт. І він виходить сьогодні на лінію, буде обслуговувати наших одеситів, гостей нашого міста. Ми на нього витратили майже 4 мільйони гривень. Фактично це новий трамвай. Якщо б ми придбали такий трамвай, хоча їх немає сьогодні на ринку, але якщо б таке було, то він би коштував близько 18 мільйонів гривень. То тут очевидно, що ми зробили це дуже економно. І ще одне, що хотілося б додати. Я був у відрядженні у Берліні на конференції, на такої виставки, світової виставки транспорту, «Інотранс», яке проходило в Берліні, як я казав вже. І ми там познайомилися з виробниками підйомників. Ми сьогодні багато кажемо про будівництво безбар'єрного середовища. Так от якраз наша ідея полягає в тому, щоб встановити в наших трамваях такий підйомник, який би змог надавати змогу людям, які пересуваються з допомогою крісла колісного, потрапити в наші трамваї. Дана модифікація Т3 старих трамваїв. Але таке можливо. І сьогодні ми побачили на власні очі, що конструкція трамваю і встановлення такого підйомного механізму, вона можлива в наших трамваях. Тому наші працівники, наше КП, керівництво працює якраз і над цим, щоб в наших трамваях з'явилася така підйомний механізм, який буде допомагати тим, хто пересувається з допомогою крісла колісного, або мамам з колясками, або людям похилого віку. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо це реалізувати.